також перший номер, але він польовий гравець, щоб не плутались. 16 – Станіслав Балаченко, 14 – Андрій Верещака. Шестерню віддає назад п'яту. Зараз ми заглибимось, да, в протистояння цих команд, заглибимось в протистояння і в хронологію, але після того, як оформить... Так, друзі, нагадую, що не забувайте поставити свою вподобаєчку, да, палець догори на цій трансляції. Дам другий фол. І ще один м'яч забито. Цюпа. Помітьте, зверніть на це увагу. І контратака! Москальчук забиває цей... Моторний отримує цей м'яч, але класно втикає ногу Москальчук. Далі, ну далі, ох, який сейв від Білика. Цюпа повз м'яча, моторний низом пробиває, не в Білюкс виграє, але Арсенал дуже сильно нав'язує боротьбу. Відпочиваємо декілька хвилин і повертаємось на поле. І матч продовжується. Так, ви вибачте, я за... одразу треба ще прибрати ось це! Забиває Арсенал! Погнали вперед знову! Ох! Друзі, шкода, що ви не спостерігаєте, як тут позаду мене французька бульдожка бігає за м'ячем туди-сюди. І тут м'яч в воротах забиває Бондар. Ну ось так, бачите, Білюкс також може звинтити темп. Звинтити темп так, що... Ох, знову 3-3. 3-3, друзі, одразу. Точна передача, Коваль одразу забирає скидання наш Шестерньова. Тут Гаврилюк знову біле. Проблема. Арсеналівці не хочуть змінюватись на своїй половині поля і біжуть на полі суперника на заміну. Знову ще одна спроба Шестерньова. Білик. Це кидання вперед. Все, друзі. Ось так, я прям останню секунду просто мовчки сидів.